Слава Україні! Чистота зброї дуже важлива для нормальної її роботи, а у випадку з роботою з РПГ-7 і для безпечної роботи з гранатометом. Тому сьогодні поговоримо про те, як розібрати гранатомет, як його почистити та змастити. Якщо у вас буде обслужений, змащений та чистий гранатомет, він буде вам служити вірою і правдою багато-багато років. Насамперед поговоримо про чистку гранатомета у польових умовах. Забігаючи наперед, скажу, що гранатомет час від часу, як і будь-яке озброєння, яке є на позиціях, потрібно звідти забирати, щоб проводити повне очищення. Будь то гранатомет, кулемет або інші вогневі засоби. Але не завжди це можна зробити часто, тому зараз поговоримо про те, як його почистити на саме бойовій позиції. Якщо з гранатомета зробити доволі багато пострілів, труба починає засмічуватись нагаром і відчутно важче починає вставлятись кожна нова граната до РПГ-7. Для того, щоб його почистити від нагару, почистити сам ствол, достатньо буде просто знайти якусь підкаліберну палку. Потрібно мати якийсь шматок тканини. Просто огорнули палку тканиною та прокручуючи, витираємо канал стволу. Так, підкаліберна палка тільки з однієї сторони, з іншої сторони вона не влазить. Тобто вам потрібна тонша палка, яка дозволятиме прочистити гранатомет з однієї сторони та виштовхнути шматок тканини, який залишиться в стволі, з іншої сторони. Аналогічним чином потрібно буде почистити і з іншої сторони гранатомета. Не знаю, чи у вас таке буде, але до гранатомета мають видавати набір для чищення, який складається з ось такого шомпола та ось такого шомпола з гайкою. Щоб роз'єднати шомпол, потрібно натиснути ось тут. Там є така, тут на різьбі є така, скажімо, головка, яка вийде з зачеплення та посунеться вниз. Також одночасно потрібно тиснути ось сюди, тому що тут метал, я не знаю, чи видно, він трохи вигинається і теж створює додатковий тиск. Тому натискаємо на ці два місця і тягнемо ось цей шомпол туди. І ось так ми його роз'єднали. Тобто оця, як її називають, груша, слугує для того, щоб ми могли чистити канал ствола, а ось ця річ слугує для того, щоб з каналу ствола ми могли дістати залишки картону з порохового вишибного заряду, який не вилетів при згоранні. Тобто, як бачите, входить він доволі далеко. Зачіпляємо як крюком та пробуємо дістати нашу тканину. A few moments later.
декілька разів протерши тканиною, яка намотана на палку, буде достатньо для того, щоб забрати суттєву частину нагару у стволі. Якщо у вас є ось така річ, тоді ця робота буде трохи простіша. Продягаємо тканину між шомполом. Таким чином, щоб тканина покривала ось ці, скажімо, пелюстки, які гнучкі. Та аналогічним чином починаємо чистити ствол. Щоб воно легше заходило, ми спочатку ці грані сплющуємо. Та засовуємо у ствол. Незручно це робити сидячи. Прокручувати ми можемо тільки за годинниковою стрілкою, щоб не відкрутити ось це руків'я від самої груші, якою чистимо. Ось видно, що нагару тут знімається суттєво більше. Звичайно, така річ ефективніша, але, повторюсь, якщо у вас є просто ганчірка та підкаліберна палка, це також можна ефективно робити. Робимо аналогічно і з іншої сторони. Почистили. Якщо ми будемо робити повне очищення в комфортних умовах, відносно безпечних, тоді не забуваємо очищати і ось цю частину. Тут також збирається багато нагару та іржі. Після того, як ви очистили ствол гранатомета, потрібно взяти чисту ганчірку, змастити її мастилом та аналогічно пройтись по стволу. Якщо на мастилі ви побачите, що ганчірка буде жовтувата і не буде особливо нагару, це означатиме, що ствол чистий. Після чого потрібно взяти буде ще одну суху ганчірку та протерти ствол насухо. Чому ми не залишаємо в мастилі ствол? Тому що при переносі, при роботі, коли гранатомет буде десь лежати, на це мастило буде налипати пилюка і різний бруд, який буде літати у повітрі, що потім може завадити нам нормально вставити гранату. Тому ви мастилом змастили і після чого сухою ганчіркою протерли. Якщо ми говоримо про очищення гранатомета у польових умовах, після того, як очистили ствол, нам потрібно обов'язково очистити ударник. Якщо ударник буде дуже забруднений, та після того, як курок вдарить по ньому, ударник під дією пружини не повернеться в своє початкове положення, а застрягне у стволі, тоді є велика ймовірність, що граната, яка буде вилітати, вона зачепиться за цей ударник і потягне гранатомет за собою вперед. І це може нанести стрільцю дуже і дуже важкі травми.
Ось що буває, якщо не очищувати пружину ударника. Тому дуже ретельно потрібно вичищати даний ударник. І потрібно приділяти цьому чимало уваги. Якщо у вас, повторюсь, немає часу, щоб повністю його розбирати, ви можете просто відкрутити, не знімаючи саме руків'я. Для цього в комплекті є спеціальний ключ. Це буде менш зручно, але це буде швидше. Якщо у вас немає ось такого спеціального ключа, підійде звичайний ключ на 12. Відкрутили кришку, вийняли ударник з пружинкою. Ось ця деталь, якщо не рахувати ствол, ось ця деталь найбільше в нагарі. Тому що всі механізми ударно-спускової коробки, вони не мають прямого контакту з пороховими газами. Це потрібно відчищати дуже ретельно. Беремо шматок тканини, мастило. Та добре протираємо пружинку та сам ударник. Можна сказати, що це ключовий елемент у РПГ. Далі беремо ватну паличку, на неї наносимо трошки мастила. Та прочищаємо усередині. Все добре прочищаємо від нагару. І добре прочищаємо сам отвір, по якому буде рухатись ударник. Як бачите, нагару тут доволі багато. Так, я зараз, щоб не затягувати відео, не буду чистити його сильно ретельно. Також чистимо цю гайку. Добре, дуже добре потрібно вичищати ці елементи. Після того, як почистили, збираємо в зворотньому порядку. Робити це спеціальним ключем зручніше, але при потребі можна і, повторюсь, ключем на 12. На цьому швидке очищення, можна сказати, що закінчене. Для того, щоб розібрати ударно-спусковий механізм, нам потрібна викрутка або цей же стандартний комплектний ключик, на якому також є викрутка. Відкручуємо 4 болти. Знімаємо кришку. Так, далі, якщо у нас буде курок не зведений, взводимо курок, беремо викрутку та піддіваємо ось цю бойову пружину. Пружина доволі потужна, тому дивіться, щоб цією пружиною не прищемили собі пальці. Так, далі підтискаємо цю верхню пружину, відтягуємо, і вона звільняє
сам курок. Далі, для того, щоб зняти перемикач запобіжника, потрібно, там знизу є така пімпочка, яка пружину його підтискає. Нам потрібно цю пімпочку трохи вдавити всередину. Після чого ось. Після чого буде звільнений перемикач запобіжника. Ось сама ця пімпочка з пружинкою, яка відповідає за фіксацію запобіжника у положенні, коли він готовий стріляти, або коли він не готовий стріляти. Далі. Ми можемо видавити оцей пін, або просто вибити. Виймаємо пін. Після того, як вийняли пін, можемо від'єднати пістолетне руків'я. Як я і казав, ця коробка ударно-спускового механізму, вона не контактує напряму з пороховими газами, тому великої потреби часто її розбирати та змащувати немає. Чистити. Змащувати для того, щоб не ржавіло, то все ж варто. Тому час від часу ми можемо її просто протерти. При необхідності видавлюємо ось цей пін. Так. Що у нас з підручних засобів? На жаль, виколотки в мене такої немає. Спробуємо видавити пін. Вийняли пін. Та можемо вийняти спусковий гачок. Так, перепрошую, забув відкрутити ось цей болт, який фіксує цю пружину. Вийняли спусковий гачок. Все ж цього вже достатньо для того, щоб почистити та змастити гранатомет. Ми добре відчистили канал стволу, ми добре відчистили це місце, де знаходиться сам ударник, та ми почистили та змастили ударно-спусковий механізм. Якщо у вас є дуже багато часу і вам немає що робити, ви можете розкрутити ще ручку. Ну і, звичайно, можете розкрутити ще другу ручку. І якщо ви дуже незайнята людина і у вас є дуже багато часу, далі ви можете зняти ось цей кожух. Для цього потрібно відкрутити ось ці
болти, які металевою стяжкою тримають кожух. І ось таким чином, знявши 3 металеві стяжки, ми можемо зняти дерев'яний кожух. Тут є такі, скажімо так, зачепи для ключа. Я чомусь з дитинства думав, що ці дві частини мають роз'єднуватись, але тут вони зварені. І це не тільки на імпортних гранатометах, на РПГ-7В радянського виробництва також є 2 крапки зварки. Тому вони не розбираються. І при чищенні десантної версії також не потрібно, коли ви чистите саме ствол, не потрібно розбирати на 2 частини. Тільки після того, як ви почистили ствол, потрібно розібрати, розкрутити та почистити та змастити різьби. Ремінь знімати я вже не буду. Тут також аналогічна стяжка металева та болт. Ну, якщо вам подобається знущатись над собою, ви ще можете відкрити мушку та відкрити цілик, видавити ось ці піни та розібрати ще їх. Але потреби в цьому немає. А тепер збираємо. Перевіряємо, чи добре затягнули гайку, яка фіксує ударник. Вставляємо спусковий гачок. Вставили малий пін. Ось цю пружину потрібно вставляти ось цим збільшенням донизу. Я думаю, не переплутайте, тому що тут вона рівна, а тут є фаска, спеціально, щоб сюди помістилась шляпка болта. Щоб було простіше збирати, ручку краще, пістолетний руків'я краще закріпити до гранатомета. Тут є зубчик, в який потрібно потрапити ось цим отвором. Далі ставимо механізм, який фіксує запобіжник у певному положенні. Тепер потрібно ставити сам запобіжник. Цей пиптик притиснули. Так, я неправильно поставив. Потрібно вставляти ось цими отворами до пиптика.
Притиснули пиптик. Ставили запобіжник у отвір. Ось. Запобіжник закріплений. Далі встановлюємо курок. Для того, щоб встановити курок, потрібно викруткою припідняти ось цю верхню пружину. Припідняли. Без проблем курок став. Далі беремо ось ці два елементи. На цю направляючу надягаємо пружину та вставляємо ось сюди. Тут ця направляюча має хід буквально десь в 2 см. Далі ми вставляємо ось цим більшою частиною до курка, тобто більшою частиною праворуч. Тепер нам потрібно закріпити ось цим напівмісяцем за цей виступаючий штифт. Закріпили. Далі спускаємо на сходинку нижче. І далі, використовуючи викрутку, нам потрібно опустити його в самий низ. Ось таким чином. Перевіряємо. Курок зводиться. Бойова пружина тисне на курок. Все добре. Тепер можемо закручувати кришку. Поправляємо запобіжник. Так. Встановили кришку. Давайте зробимо холостий спуск та закручуємо болти. Курок зводиться, запобіжник працює, спуск відбувається. Також перевіряємо рух ударника. Ударник рухається добре. Коли ми це все зібрали і у нас вже суттєво менше деталей на столі, можемо прикрутити кожух. Вставляємо кожух і чіпляємо ці металеві стяжки. Тут, де вони мають сходитись, є якраз такі металеві елементи для того, щоб не псувалось саме дерево. Кріпимо таким чином, щоб болти були знизу та не заважали під час прицілювання. Кожух встановили, кожух тримається міцно, не прокручується. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого і корисного. І, можливо, те, що вам допоможе врятувати ваше життя. Або допоможе вам стати хоча б трішки ефективнішими.